Два роки тому в Дніпрі закрився єдиний спеціалізований центр для дітей з аутизмом. Він існував за батьківські кошти. Коли сплачувати стало нестерпно дорого, допомоги попросили в обласної влади. Спонсорувати центр для аутистів бюджетним коштом посадовці відмовилися. Втім, запропонували безперервну реабілітацію в державному закладі. І нас прийняли. І ми там були уже два роки. Вот. И специалисты, которые там работают, они же большей частью и родители тех детей, которые туда ходят. У нас уже сплоченный коллектив, своя группа, дети друг к другу привыкли. Та цьогоріч у центрі змінилося керівництво. Нові очільники ще навесні заявили про безперервну реабілітацію і чути не хочуть. Мовляв, за установчими документами дітей з аутизмом вже давно пора відрахувати. Бо довше 6 місяців проходити тут реабілітацію ніхто права не має. Назначается курс прохождения реабилитации, они здесь проходят. При получении позитивных результатов этот человек отчисляется из этого центра и на это место должен поступать новый человек. Руками розводить і психіатр закладу. Так, реабілітація дітям потрібна довготривала, каже, та закон є закон. Они нуждаются в длительных курсах реабилитации. Но у нас существуют нормативные документы. І ось зараз погрози стають реальністю. Покинути реабілітаційний центр діти з аутизмом мають вже наприкінці грудня. Їхні батьки у відчаї. Все, що їм залишається, замкнути дітей вдома у 4 стінах. Діти розійдуться по домам. Ті батьки, яким чуть-чуть більше повезло і у них повна сім'я, вони у них ухудшится качество жизни, но они как-то выживут. А те родители, которые воспитывают в одиночку, ну, я даже не знаю, что это будет. То есть родитель должен будет остаться с домом и не зарабатывать, и жить на 3000 гривен в месяц. До того ж, тільки-но заняття зупиняються, всі опановані дітьми навички вмить втрачаються, кажуть спеціалісти. Діти з аутизмом, вони мають різні ступені складності. І для того, щоб достичь максимально кожного свого наилучшего результата в социализации, в общении, в навыках самообслуживания. Это нужно на протяжении всей жизни. Куди тільки не зверталися, від міської та обласної влади до президента, проблема так і не вирішена. Вот это губернатору, вот это в горсовет, горсовет второе, в облсовет, на горячую линию президента, а также вот уповноваженному президенту України справлю людей з інвалідністю. Наразі в області не існує жодного центру, де діти з важкою формою аутизму могли б отримати шанс на соціалізацію. Проте, запевнили нас посадовці, наразі над цим працюють. Доки обласна влада шукає можливість розширення груп для особливих дітей, міська готова профінансувати подовження їхньої реабілітації в центрі, де вони зараз. Ми опрацьовуємо питання виділення субвенції з міського бюджету для фінансування цього закладу у наступному році, для того, щоб діти наші, 23 дитини, були забезпечені усім необхідним і продовжували проходити реабілітацію. Втім, збираються фінансувати тільки реабілітацію дітей з аутизмом, які проживають у Дніпрі. Що буде з хворою малечою з регіону, невідомо. До того ж, виділення грошей 3 мільйонів гривень ще мають затвердити депутати під час прийняття бюджету на 2020-й. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій. Валерія Бовша, Олег Одринський. Новини 11-го каналу.